Для того, аби місто було успішним і по-європейськи процвітаючим, потрібно, щоб всі громадяни, незалежно від статусу, віку, релігії та статі, мали однакові права. Такої думки дотримується депутатка Рівненської міської ради, яка подала ідею створення міжфракційного формування «Рівні можливості». Сьогодні, 9 вересня, за ініціативи цієї групи була проведена конференція з київськими та закордонними колегами, які підтримують позицію гендерної рівності у суспільстві. До міста Рівного в плані реалізації політики рівних можливостей прикута увага всього міжнародного суспільства, яке займається цією політикою. Тобто уряд Канади, Інститут демократичних ініціатив, Український жіночий фонд та депутатки Верховної Ради міжфракційного об'єднання «Рівні можливості». Саме з приводу того, що в Рівному дійсно почали реалізовуватись ці програми, які надають можливість політики рівних прав чоловіків і жінок реалізовуватись. Головна мета заходу – дослідити гендерну чутливість Рівного, тобто з'ясувати потреби різних категорій населення та знайти ті шляхи їх вирішення, які були максимально для всіх комфортними. Немалу частку зустрічей займала тема рівність чоловіків та жінок у суспільстві, зокрема у владі. Думаю, що жінкам у відстоюванні наших інтересів немає що ділити. Тому оцю політичну складову, я думаю, взагалі треба викреслювати з діяльності міжфракційних об'єднань. Тим більше, дійсно, в українському суспільстві продовжує діяти купа стереотипів відносно жінок. Продовжують бути різні дискримінації, тому наша задача, мені здається, об'єднуватися і займатися захистом, просуванням наших інтересів і нашого порядку денного. Варто зазначити, тему гендерної нерівності підіймали на минулій сесії Рівної ради, що відбувалась 20 серпня. Тоді більшість депутатів не второпали, про що йде мова. Однак на сьогоднішній зустрічі до частини пройшло розуміння, що малось на увазі. Принаймні так говорить Галина Кульчинська. Якщо відкинути політичні амбіції і опікуватися речами, які декларує це міжфракційне об'єднання, і в тебе є ця площадка в Верховній Раді, і тим більше її голова, чому це не використовувати? Для просування тих самих законодавчих речей, які знову ж таки зможуть змінювати чиєсь життя. На заході обговорили і важливість вступу до Європейської хартії рівності жінок і чоловіків у житті місцевих громад та перспективність втілення у рівному положенні, які вона передбачає. Це питання буде виноситись на сесію міської ради, щоправда, вдруге, адже перший раз проголосували його одиниці. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.